Вітання всім, хто цікавиться спортивним життям. В прямому ефірі програма тайм -аут». І сьогодні пригадаємо найцікавіші спортивні події тижня. Докладно зупинимось на топ-темах та, як завжди, зустрінемо цікавого спортивного гостя у цій студії. А розпочинаємо з греко-римської боротьби, адже представники цього виду спорту на початку квітня взяли насичений змагальний темп. Майже один за одним пройшли одразу два чемпіонати України серед спортсменів до 23 років у Сумах та серед кадетів у Києві. В обох взяли участь запорізькі спортсмени. Але результати були різними. Якщо більш старші борці повернулися додому зі щитом, їхні молодші колеги не змогли повторити такий успіх. Далі докладніше. Першими на килим вийшли спортсмени до 23 років. Для більшості з них це був уже другий всеукраїнський старт сезону. У лютому ці ж спортсмени виступали на Кубку України серед дорослих, звідки також привезли медалі. На звітному старті троє запоріжців пробилися до фіналів. Потужну ходу демонструє Олексій Масик у ваговій категорії до 67 кілограмів. На Кубку України він став чемпіоном. Не зупинився і цього разу. Потужно пройшов турніру дистанцію, діставшись фіналу. Тут його суперником став Дніпрянин. Ітослав Гончаров Поєдинок розгортався по сценарію трилера. Перший період був за запоріжцем – 3-0. А ось одразу по перерві Олексій Масик наразився на прийом Гончарова зі стійки, який приніс йому чотири далі, і відповідно вивів уперед. Але характер Олексія дався взнаки. Майже одразу він виконав прийом Спартера, який приніс запоріжцеві перемогу. А з нею і титул чемпіона України. Справжня трагедія розгорнулася у фіналі вагової категорії до 63 кілограмів, де до фіналу пройшов запоріжець Мирослав Солов'ян. Він зустрівся зі спортсменом з Кременчуга Максимом Лю. Цих двох борців спортивна доля зводила на вже згадуваному Кубку України. Тоді травма коліна не дозволила Солов'яну закінчити поєдинок. Цього разу Запоріжець був налаштований взяти реванш. І справа до цього йшла. Перший період Запоріжець виграв з рахунком 1-0. На початку другого здавалося, що справу зроблено. Два майже однакові прийоми принесли Мирославу ще чотири бали. 5-0. Різниця, яка майже не відіграється. Але не в цьому випадку. Мирослав наразився на кидок Максималю через груди. Після для якого той не дав запоріжцеві відірватися від килиму у Мирослава Солов'яна, срібна медаль. Ще одне срібло приніс запорізькій команді Михайло Ступін. Він також виступав на Кубку України, але в іншій вазі до 55 кілограмів, де став чемпіоном. На чемпіонаті країни до 23 років запоріжець перебрався на вагу важче і також дістався в фіналу, але повторити кубковий успіх не зміг. Поступившись у поєдинку за золотом майстру спорту міжнародного класу Ігорю Курочкіну з Миколаєва. Також в активі запорізької збірної бронзові медалі Владислава Кузька, Парвіза Насібова, Артура Осипяна та Олег Олександра Євдокімова. Це принесло запорізькій команді третє місце у загальному заліку. Одразу ж після них у боротьбу на нагороди національної першості виступили кадети, які змагалися у Києві. Але тут, на жаль, з десяти запоріжців жоден не піднявся на п'єдестал пошани. Найкращий результат показав Микита Востріков'ю, який зайняв одинадцяте місце у вазі до 55 п'яти кілограмів. радість шанувальникам спорту, хоч і без глядачів, але тривають змагання у командних та індивідуальних видах. Так днями баскетбольний клуб Запоріжжя у надскладному виїзному поєдинку на останніх хвилинах виборов перемогу у БК Одеса 80 80-78. А ганболісти Мотора вчора провели повторний матч однієї восьмої ліги чемпіонів проти білоруського клубу Мішков брєст Повторити переможний результат як у домашньому матчі запоріжцям не вдалося. В гостях програли 23-30 і втратили шанс виступити у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. І кілька годин тому завершився домашній матч запорізького металурга проти Миколаєва. 2 запорізький клуб виборов четверту поспіль перемогу в чемпіонаті, здолавши гостей з рахунком 3-0. Огляд інших спортивних подій тижня. Дивіться у нашому дайджесті. Напередодні вирішальної гри однієї восьмої ліги чемпіонів гандбольний клуб Мотор зіграв заключний матч групового етапу Сеха Ліги. Вдома чемпіон України приймав хорватський нексе. Перший тайм пройшов під диктовку гостей. Максимальна різниця в рахунку сягала п'яти м'ячів. А на перерву запоріжці пішли програючи пятнадцять Втім, мотор зумів переломити хід гри у другому таймі і записав актив перемогу: – 36-30. Кращим снайпером цього поєдинку в складі мотор стали Олександр Касай і Тарас Міноцький. Лівий крайній і розігруючий закинули по шість м'ячів. Ця перемога дозволила мотору не лише очолити групу Б, але й напряму пройти у чвертьфінал Ліги Південно-східної гандбольної асоціації. У Запоріжжі відбувся всеукраїнський фінал аматорської футзальної ліги України серед команд вищої та першої ліг. У Вищій лізі через сім років повернув собі перемогу Столичний Інтер, який у фіналі по пенальті переміг Хмельницький Хелпікс 5-3. Третє місце посів Сумський агросвіт. Серед команд першої ліги у фіналі Хмельницькі делікатеси здолали Бердичів 7-1. Третє місце виборов Рівненський Альянс. В рамках чвертьфіналу Кубка України запорізький клуб Моторполітехніка зустрівся зі Ска Львів. Команди грали на майданчику опонентів. Втім, домашні стіни не дали переваги львів'янам. На перерву суперники вирушили на рахунку 17-12 на користь запорізької команди. А завершилася зустріч переконливою перемогою політехніки – 40-21. Кращим снайпером в цій зустрічі став Ілля Близнюк. На рахунку правого крайнього 13 м'ячів. Другий матч чвертьфіналу Кубка України Мотор-Політехніка із Казі в Запоріжжі 10 квітня. В Турецькій Анталії відбувся турнір із дзюдо престижної серії Грандслем у категорії до 57 кілограмів виступала запоріжанка Марія Скора, для якої це був 10-й турнір великого шолому в кар'єрі. На турецькому татамі Марія стартувала з перемоги над росіянкою Юлією Казаріною. А у наступному поєдинку поступилася спортсменці з Канади Джесіті Клімкейт та вибула зі змагань. Ще один представник Запоріжжя в збірній України Данило Гуцул. У вазі до 100 кілограмів програв у першому поєдинку спортсмен. З Домініканської республіки Визначилися чвертьфіналісти плей-офф чемпіонату України з баскетболу серед команд першої ліги. Запорізький БК Металург на стадії однієї восьмої провів серію з трьох матчів проти Херсонського ХДУ Автоплаза. Обмінявшись перемогами, команди розігрували місце у чвертьфіналі в третьому матчі, де перемогу вдалося вирвати запоріжцям: – 67-64. У чвертьфіналі команда Кирила Вікторова зустрінеться з Хмельницькою політехнікою. Перша гра серії відбудеться у Хмельницькому, а 10 квітня команди зіграють у Запоріжжі.

Пека козачка КПУ Одю США завершила свої виступи у регулярній частині сезону. В заключних матчах команда Олени Жержарунової двічі перемогла у Миколаєві місцеве СДЮ США номер 4 з рахунком 86-70 та 89-61. І таким чином запорізька команда зберігає шанси на вихід у плей-офф чемпіонату жіночої вищої ліги. Чи потраплять запоріжанки до четвірки кращих команд своєї групи, які продовжать змагання у плей-офф, залежить від того, як дограють регулярну першість інші команди. Запорізькі дівчата вибороли три медалі чемпіонату України з пляжного волейболу серед молоді віком до 22 років, що відбувся у Сумах. Переможниці чемпіонату Європи Ангеліна Хміль і Тетяна Лазаренко у фіналі здолали принципових опоненток з Чорноморська Єву Сердюк і Дар'ю Романюк 2-0 І стали володарками золотих нагород. Ще одна запоріжанка Вероніка Жукова здобула бронзову нагороду, виступаючи в парі з киянкою Анастасією Нагорною. Насиченим на події та досягнення стали останні тижні для вихованців Федерації важкої атлетики Запорізької області. Місцеві силачі відзначилися нагородами чемпіонату і Кубка України, оновили національні рекорди, поповнили лави майстрів спорту України, а головним здобутком стали мала та велика бронза чемпіонату Європи серед дорослих. Такого успіху на континентальній арені у запорізьких важкоатлетів не було вже 19 років. Прорив записав на свій рахунок Дмитро Вороновський. А як це було, дивимось у наступному? сюжеті. Дмитро Вороновський впевненим кроком виходить на московський поміст. Виступати на чемпіонатах Європи цьому 24-річному хлопцю не звикати. З 2016 року вихований заслужених тренерів України Анатолія Орлова та Олександра Слободянюка стабільно проносить Запоріжжю медалі континентальних першостей. Все розпочалося 2016-го, коли Дмитро виграв чемпіонат Європи серед юніорів. Тоді ця нагорода стала для Запоріжжя першою медаллю континентальних змагань за останні 14 років. Відтоді Дмитро не збавляє хід 2017-го виграв чемпіонат Європи серед молоді, 2018-го став срібним призером континентальної першості, 2019-го знов золото молодіжного чемпіонату Європи у Бухаресті. Торік плани спортсменів перекреслила всесвітня пандемія. І ось, нарешті, після тривалої паузи, чемпіонат Європи серед дорослих у Москві у ваговій категорії до 55%. Кілограмів Дмитро у першій спробі бере 106 кілограмів у ривку, потім підіймає 110. Але спроба покращити результат ще на 2 кілограми не вдається. Після першого виду двоборства запоріжець на четвертій позиції. Падьйомні защита у поштовху ситуація повторюється: дві вдалі перші спроби та нещаслива третя. Втім, результат 137 кг кілограмів. У поштовху приносить Вороновському малу бронзу. А за сумою двоборства спортсмен виходить на третю позицію чемпіонату Європи. Лише на один кілограм випередив українця від срібної медалі, яку виборов рурмузький важкоатлет Валентин Іянцу. Перше місце у болгарина Ангела Русєва сумою у 258 кілограмів. Втім, і запорізька бронза на вагу золота, адже в останній медаль дорослого чемпіонату Європи у сумі двоборства була у Запорізькій важкій атлетиці 19 років тому. Успіху Дмитра Вороновського на чемпіонаті Європи передував ряд вдалих виступів запорожців на національних змаганнях. Напередодні на Кубку України в Луцьку Дмитро Ворновський не мав собі рівних, виборовши три золота у вазі 55 кілограмів із загальною сумою 241. Інша запоріжанка Анастасія Манєвська у вазі 87 кілограмів, виборола три золоті нагороди, взявши 107 у ривку та 130 у поштовху та 237 кілограми у сумі двоборства. Крім того, під час змагань дівчина встановила чотири національні рекорди серед молоді до 23 років. У змаганнях чоловіків три срібні нагороди додав до коло. Лекції Олег Анзенко, який виступав у ваговій категорії понад 109 кілограмів. У сумі двоборства його результат 389 кілограмів. Переможний результат старших колег підтримали і підростаючі важкоатлети. У Чернігові на чемпіонаті України серед спортсменів до 20 років представники Запорізької області здобули медалі у п'яти вагових категоріях. Одразу п'ять нагород принесли до скарбнички команди двоє дівчат. Тетяна Тініна показала треті результати у трьох дисциплінах, виступаючи у вазі до 64 кілограмів. Спортсменка з села Преображенка Гана Кірстюк здобула срібну медаль у поштовху. А за сумою двоборства її результат став третім в категорії до 76 кілограмів. Це також принесло дівчині звання майстра спорту. У змаганнях чоловіків запоріжці у вазі до 102 кілограмів. Другим в усіх трьох дисциплінах став Максим Куропата. В категорії до 109 кілограмів його результат повторив Євген Кравченко. Богдан Тараненко також приніс команді три срібні медалі у вазі понад 109 кілограмів і виконав норматив майстра спорту України. А у нас в студії вже готовий поділитися секретами успіху віце-президент Запорізької обласної федерації важкої атлетики Анатолій Орлов. Пропоную і вам ставити питання нашому гостю за допомогою номерів, які зараз бачите на своїх екранах. Добрий вечір. Добрий Давайте пригадаємо медалі. Це перша за 19 років з дорослих чемпіонатів Європи. А хто приніс перед цим останню? Ну перед цим в 2002 році правда були золоті медалі. Це Єлена Зінов'єва стал три золоті медалі в категорії 48 у 2002 год. Наскільки очікувала від Дмитра медального результату? Він у вас на чемпіонатах Європи ще не підводив, мені здається? Ну, як би, да. Тобто, плани були ще в минулому году, як би, коли була, ще не було у нас пандемії. Тобто, планувався теж так чемпіонат Європи, це ж в Москві. Вот. По предварительным заявкам мы с коллегой Александром Слободенюком и также тренера сборной видели, что есть возможность завоевать медали. Как бы еще планировалось в прошлом году. Но вмешались пандемия, то есть год перерыва. И в данный момент как бы, Министерство запрещает выступать За государственный бюджет на данных соревнованиях, то есть в связи с тем, что это Российская Федерация. Но, но министерство разрешило выезжать на данный старт за счет или федерации или спонсорских денег. Вот. И Центральная Федерация приняла решение, что профинансирует поездку тем спортсменам, которые будут бороться за медали и поднимут флаг Украины в городе Москву. И Дмитрий, как бы попал в это в число і оправдав нашу надежду. Розкажіть, наскільки складно була підготовка, рік без таких серйозних міжнародних стартів, такі тренування були там, то, то… Ну так, <говорили> да, вмешалось. Ну, скажем, Дмитрий к ціли, да? ну, скажем, все всі наші которые які хочуть спортивных спортивних результатів, тобто всіми правдами і неправдами продовжали тренуватися. Плюс, когда произошло, было принято решение, что национальные сборные должны тренироваться даже в момент карантина, то, что впереди Олимпийские игры, и все равно международные старты. Да, у нас там тяжелые атлетики были отменены за весь год, 20 не провелось ни одного международного старта, но в других видах спорта это проводились. То есть это был большой плюс, что наши спортсмены в связи с тем, что не могли тренироваться дома, они заехали на учебно-тренировочный сбор и пошли, опять даже пошла подготовка. Вот. Но ну, я думаю, что вот эти его Дмитрия, если брать чемпионат Европы, последние подходы неудачные. То есть вот здесь, вот, скажем так, где-то и получилось вышли вот это вот наш карантин, вышел нам боком, что где-то волнение, где-то он не справился, плюс он дебютант этого чемпионата Европы взрослых. Вот. Ну, Все равно, как бы я считаю, что и коллега мой, Александр Слободенюк, то есть Дима нашу надежды оправдал, скажем так, если даже не брать медали, а килограммы, то Дима показал практически максимальную свою возможность. А какие його особисті рекорди? рекорды? Какие он на тренуваннях может показать? Ну, на тренированиях перед чемпионатом Европы он поднимал 110 рывок и 140 он толкал. То есть, в принципе, как бы эти килограммы он и поднял. А ви хвилювалися, коли після першої вправи він на четвертому місці йшов? Чи були впевнені, що зможе вирватися? Ні, вовнення, звісно, було, але Дмитрія, то в толчку звідти результати показателей спортсменів суперників, то в принципі, скажем так, процентів 90 ми були уверены, що Дима зможе завоювати медаль. А яка його корона вправа? Є у нього улюблена <с> з цього странах. Ну, скажем так, Дмитрий у нас зараз в останнє время став такой как бы стабильный в рывке и в толчке, то есть работает, слушает, он стремится. Ну, вот, сколько знаем, ну, общаемся там, с Александром Слободенюком, То есть на сборах человек работает, слушает тренеров, то есть, главных, старших, личных. То есть, как бы режим не нарушает, то есть, человек идет в цели, и соответственно есть результат. У него обидва два выходят равноценные. Да, да, обидва. да. То есть, у него, если идет э, страта в одном движении, то, соответственно, получается, как бы и в другом. То есть он такой вот, ровный у нас спортсмен. А давайте расскажем историю цього хлопця. Він приїхав до нас в здається, да, в області. В Чернівецької області. Как он потрапив до Запоріжжя? Он на, насколько я знаю, то есть, в тот момент он занимался по -різьки. И где-то, будучи на сборах, Александр Слободынюк его заметил и переманил его к нам в спортинтернат. И вот он приехал и потихоньку-потихоньку начал работать. Скажем так, многие не верили в него и не верили, почему его Александр Слободынюк притянул в Запорожье, да, привлек. Но, скажем, выражаясь спортивным языком, мухач он хороший, то есть было видно, что он не будет тяжом. Ну, а Маленькие категории это всегда дефицит на Украине. И вот, скажем, с теоническим трудом. И плюс Дима, когда уже подрос, и начал понимать, что это у него шанс чего-то достичь в жизни, потому что у него многодетная семья, там пять детей. Вот. И как бы он начал использовать этот шанс, который ему предоставился. А складно перевчитись пауэрлифтингу на вашу атлетику? Ну. Тяжело, в каком плане пауэрлифтинг он делает спортсмена более жестким, да, то есть мало гибкости, то что там нужна больше физическая сила, а тяжело атлетика большую роль играет суставов. Вот. ну, получилось тяжеловато було його растянуть. Ну, розтягнули, поднимает, работает, є це хорошо. Чи є олімпійські перспективи? Я так розумію, на 21-й рік вже ми не встигаємо відібратися на наступний олімпійський цикл. Бачите його серед кандидатів? Я думаю, що можна, ну скажімо так, відбиратися шанс сюди є. То есть надо просто работать, показывать результат. И я думаю, не только Дмитрий, а есть в Запорожье тоже спортсмены и спортсменки, которые могут реально могут претендовать и вступать в борьбу на отборные олимпийские игры 2024. Тобто завдання таке перед цим спортсменом буде стоять. Конечно. Ну, потому что, скажем так, если спортсмен не ставит себе цели олимпийских игр, то это ну, тяжело с такими спортсменами работать. В плане, у него нету... То рватися. Тобто, чемпіонати мира Європи це дуже хороші старты, це дуже большие старты, але вони проходять практически каждый год. для кого може бути. то вообще туда не кто-то да, Хтось може виграти п'ять чемпіонатів мира, а не попасть ні разу на Олімпіаду. Перед цим Дмитро Чудово виступив на Кубку України, і там ще були у нас медалі. Давайте пригадаємо про Анастасію Манівську, Вона там побила національні рекорди. Можете докладніше. Да, ну як би, теж... Старт был последний ее Кубок Украины в 2020 году. Вот, год карантина. Как бы мы все равно готовились, да, то есть работали. И здесь как бы тоже она показала результат, который устроил меня как тренера, да. то есть мы удивили даже многих, скажем так, где-то кого-то разозлили, вот, но результат был показан, да, были тоже чуть осечки там в первых подходах, что нам, может, где-то даже не дало добрать каких-то килограммов. Вот. Но задачу она выполнила, то есть мы показали новый результат, и результат, который котируется также на, уже на международной арене, где можно рассчитывать на медали на тех же чемпионатах Европы до 23 лет. Вот. И как бы продолжаем подготовку. То есть в этом году у Анастасии Маневской стоит задача Чемпионат Европы среди 23-летних, потому что это последняя, как не крути, в жизни чемпіонат Европы до 23-х, що уже в этом году будет 23 года. В связи з этим, как бы, стараемся выйти в хороший пик. А коли він має відбутися? Ну, буде сентября місяця в Фінляндії. А давайте, все ж таки скажемо, що це за рекорди, які цифри тепер вона ну, встановила, есть, в принципі, в першому підході в толчке. В рывке она повторила рекорд Украины 107 кг. А в толчке 122 это был первый рекорд, сразу установленный в толчке и в сумме двоеборья. И потом 130 кг в толчке это был второй рекорд, и соответственно сумма двоеборья. То есть нам в принципе не хватило 4 кг, скажем, до взрослого рекорда Украины. Это 134 кг. 133 кг стоит выходной норматив стандарт. То есть, 134, как бы, если бы мы подошли, я думаю, мы с этим весом бы справились. Ну, пока не хватило, есть на чем работать. А на треновах она такого губерна? На тренировках, ну, 130 она толкала, как бы, то есть она повторила эти результаты. Вот. Ну, сейчас у нас в начале июня месяца состоится взрослый чемпионат Украины. Я думаю, что мы постараемся также выступить достойно и дай даст Бог поснять рекорды еще. А ви очікували від неї таких рекордів, чи це вже на куражі у неї якось пішло? Ну, там, скажем, більше на куражі у тренера було. То есть, ми сражались, ну, Мне нужны были на Кубке Украины, мне нужны были цифры, мне нужен был официальный результат. Потому что год, не выступая, и скажем так, чем-то кому-то что-то да, апеллировать, чем-то там в дальнейшем отборе, мне нужен был новый результат и новые цифры для того, чтобы в дальнейшем на нас рассчитывали на международный старт. Срібні медалі завоював Олег Ганзенко на Кубку України. Давайте розповімо. Олег Ганзенко також, в принципі, справився зі своєю задачою. Да, скажем, він не сильно там програв э, з першому місту. Тоже у нього там була чуть проблема з кістю. То есть, но він все одно как бы, показав свої результати, на які він був готовий. Те, що він підіймав на тренуваннях. Вот. Где-то тоже не получилось, там, последние подходы. Ну, скажем так, Олег также у нас, э, скажем еще, как для тяжа он молодой спортсмен. то что супертяжи, как раз начинается потихоньку рассвет. И у него, как бы, тоже стоит задача, это подготовка на чемпионат Европы среди молодежи. То, что он уже юниорский возраст закончил. Ну, и этапом будет это чемпионат Украины взрослый, где, я думаю, там мы еще добавим. И будет, то есть, результат. А хто ще складає кістяк збірної Запорізької області? От ми трьох спортсменів зараз назвали, таких дорослих? Да, ну у нас зараз как якби бы молодіж, молодежь. Да, это вот чемпионат Украины среди юниоров показал, то є Євгенія Тініна, в спортінтернату, со спорта то є как бы тоже потихоньку підростає і выступив на чемпіонаті серед юніорів, хотя їй 17 років. Вот, то уже тренера сборной, которые отвечают за кадетский возраст, то есть планируют ее также было. сказано, что давайте будем планировать. В конце августа будет проходить чемпионат Европы в Польше среди спортсменов до 17 лет. Как бы она имеет шанс туда попасть. Сейчас еще у нас в мае месяце будет чемпионат Украины среди 17-летних, где она должна показать результат и уже остаточно попадает она на подготовку или нет. Дебютант этого чемпионата, такого взрослого вообще чемпионатов Украины, это был Куропата Максим, также спортинтернат, где он ну, скажем, блестяще выступил, да, то есть он показал результат даже на 10 килограмм выше, чем он показал на тренировках. Мастера спорта он перевыполнил на 12 килограмм, то есть также был замечен тренерами сборной, но будем дальше работать, то есть планирую также его вывести на взрослый чемпионат Украины, где улучшить результат, а там уже потихонечку будем стремиться, но его, я думаю, мы будем планировать пробовать на международные старты на следующий год. Ну, Вот, да. Анна Кирстюк, также как бы спортсменка 17-летняя. Вот, это у нас отделение нашей областной школы село Преображенка. То есть выполнила мастера спорта, стала призером чемпионата Украины бронзовым. То есть для нее это тоже как бы хорошее достижение. И при том, при всем, что, как мне сказал ее личный тренер, да, Александр Ненадов, то есть в селе Преображенка, это она является первым мастером спорта по тяжелой атлетике, который именно вырос там. То есть начал заниматься, и там подготовился, и там вот он вырос. То есть это первый мастер спорта по тяжелой атлетике. То есть это тоже радует, что наши отделения работают. То есть Александр не надо, есть детки у него, там очень большая группа. Вот, и ему огромная благодарность в том, что он работает. И есть результат, как бы и это радует. Евгений Кравченко уже более досвеченный у нас как бы спортсмен, да, то есть... Он справился с задачей, то, что принес медали за области. область, но, скажем, результатом мы средне довольны, то, что он нам, раньше он намного больше поднимал, как бы, ну, есть отсечки, там тоже карантин не получалось тренироваться, были травмы, ну, я надеюсь, он тоже восстановится. И очень порадовал воспитанник Бердянской школы, Богдан Тараненко, который тоже в супертяжелом весе, выполнил мастера спорта и, в принципе, показал достойные результаты. Я думаю, что тоже тренера сборной его заметили. И также благодарность тренерам Бердянской школы, что они тоже не стоят на месте и воспитывают, и есть результат. И он работает, и его тренирует Александр Сергеевич Савон, заслуженный тренер Украины, и Роман Севастеев, тоже это именитый тяжелоатлет Сапорожского края, то есть как бы и чемпион Европы был в свое время. Вот. И благо, что у нас есть отделение по областям, то есть школы, которые работают и дают результат. А з огляду на те, що для багатьох спадство молодіці на, на юніорському чемпіонаті виступали, ви очікували, що четверте місце командне буде у Запорізькій області? Ну скажемо, якби как бы сильно не планував командне таке, але коли пішла, скажімо, вся це движення, да, тобто наші діти, наші почали нас радувати, тобто, скажімо так. Выступая неполным составом и стать четвертым, это очень, конечно, хорошо. Нам бы, если бы чуть-чуть у нас получилось, выступал у нас тоже дебютант Сергей Руденко, ему 15 лет, ну, 16 в этом году, воспитание спорта интерната. У него там чуть-чуть не получилось, да, там, ну, понятно, он чуть переволновался. Он хотя результат поднял хороший, как для 15-16 летнего, но он там стал пятым. Вот, и Никита Белич тоже стал там пятым у нас, это тоже... Воспитанник села Преображенка, но сейчас он уже тренируется под МУК, основываясь на том, что учится в Запорожье. Как бы, скажем так, ещё бы один-два человечка, которые были бы пятый, а тому, я думаю, были бы третьи. А в чём секрет? В последние роки Запорізька важка атлетика стрімко набирає оберти серед лідерів в Україні. Ну такий підйом помітний. Ну, сути, скажем так, э, в першу чергу я считаю, что это получилось, да, когда мы э, обновили федерацию нашу областную, то есть и у нас получилось во главе с Александром Александровичем Константиновым, главой федерации областной, объединить тренеров. И получилось, как бы начали работать не каждый сам на себя, начали работать совместно на всю запрошлую область, то есть на общий результат. То есть если есть медаль, как мы объясняли тренерам, да, если есть медаль сегодня у Орлова, это хорошо всем. Есть завтра медаль у Слободенюка, это опять же хорошо тяжелой атлетике Запорожской области. Завтра есть медаль в Бердянске, опять же, это все равно Запорожская область. То есть как бы, как и должно быть и во всеукраинском, да, я считаю, что федерации, то есть без разницы медаль, это женская, мужская, это медаль за тяжелую атлетики. И если она приехала, вот сейчас наши девчонки, вот сегодня опять же третья золотая медаль на чемпионате Европы, опять же играет гимн Украины в Москве, то есть, ну, женская медаль, да, Но все равно это медаль тяжелой атлетики Украины. У нас нет разъединения женская, тяжелая, мужская. У нас есть одна единая федерация. Вот, как бы, я считаю, это вот основным показателем того, что получилось сделать команду. Плюс большая благодарность опять же, спортинтернату, где подготовка осуществляется. Мы можем брать перспективных детей с сел, да, с районов, вытягивать их и выводить. Плюс школа ушла спортивного майстерства. І як би виходить, у нас іде видержуємо всі видержуємося етапу підготовок. Дякую На. вам за цікаву розмову. Я вважаю вам нових медалей, нових досягнень, обов'язково олімпійської медалі. Бажаємо нам час прощатися. Дякую. Наш час ефіру добігає завершення рівно за тиждень. У цей же час чекаю вас з новими цікавими історіями про спорт. Поки ж не забувайте про фізичну активність у повсякденному житті і будьте здорові!